Баранчик Шон, він друг для тих, хто не з таким густим руном. І там, і тут, на фермі ждуть, як на газон вже вийде Шон. Баранчик Шон, баранчик Шон, баранчик Шон, баранчик Шон, веселих витівок і трюків чемпіон. Чемпіон. Як пощастить його зустріть, атракціон влаштує Шон. І в унісон про мека Шон. Баранчик Шон. Стрижка. Автор сценарію Чарльз Ходжес. Ah!
Huh?